Вітаю вас, шановні глядачі! Затишна атмосфера, приємна бесіда, корисні поради. Це наші телевізійні психологічні консультації. І теми сюжетів залежать винятково від запитань, які ви надсилаєте на нашу електронну скриньку ranok.altava@ukr.net. Консультує нас сімейний психолог Каріна Тиморська. Каріна, вітаю! Наступна тема, запропонована нашими глядачами, це ревнощі. І не просто ревнощі до представників протилежної статі, а небажання ділитися партнером із друзями чи навіть справами. І ось що нам написали у листі. Я страшенно ревную свого чоловіка, причому не тільки до жінок, а й до друзів, роботи, захоплень, коли він багато часу проводить у справах, спілкуючись із колегами чи вирішує виробничі завдання. Я відчуваю дискомфорт і самотність, і хочу бути єдиною, кому належить увага чоловіка. Що робити в цьому випадку? Почуття, коли ми не хочемо ділитися чимось дуже цінним для нас, це нормальна складова психіки людини. Нам важко поділитися тим, що має для нас велике значення, велику цінність. Тому, в принципі, ревнощі в деякій мірі можуть бути досить нормальним проявом у стосунках. В них, як і у будь-якому явищі, є і певні позитивні риси і багато негативних, якщо бути чесними. Стосовно позитивних, то можна відмітити, що деякі пари використовують ревнощі навіть як певну таку гру. Поревнуй мене. Тут важливо, щоб інша сторона, друга половинка, сприймала це дійсно як гру. Коли це не викликає там скандалів у сім'ї, не призводить до розбору польотів та розбору стосунків, а просто так, це частина флірту у парі, коли кожен демонструє іншому, що я чогось вартий, ти мене ревнуєш, грайливо каже він чи вона. І це так початок запрошення до певного такого танцю стосунків. Це може бути абсолютною нормою, якщо це влаштовує обох і не викликає конфліктів у парі. З іншого боку, ревнощі можуть бути сигналом, от як у випадку, коли про те, що нам пише наша дописувачка, що їй не вистачає уваги чоловіка. Це сигнал, що в стосунках є якийсь можливий невеличкий дискомфорт, який можна певним чином скоригувати. Або це сигнал, що мені не вистачає уваги від мого партнера, і я можу спокійно попросити його про цю увагу. Організувати якийсь приємний вечір, сумісне дозвілля, щось зробити для того, щоб наповнитися цією увагою, і тоді не буде таких великих переживань стосовно того, що партнер зайнятий якимись своїми справами. Однак ревнощі мають і такий негативний бік. Звичайно, це може бути проявом скоріше про того, хто ревнує, ніж про того, кого ревнують. Частіше так і є. Це може бути проявом певної невпевненості в собі або недовіри. Може бути проявом того, що один із партнерів повністю сфокусований на іншому і дещо лишає себе інших проявів життя. Що йому, можливо, не вистачає якихось подій, спілкування з іншими людьми. І він дуже зациклений на своєму партнерові і тому просто вимагає від нього постійної уваги. Тому що, в принципі, більше немає де взяти цю увагу, немає куди вивільнити свою енергію. Тому найкращим чином, що можна зробити в такому випадку, це звернути увагу на себе. Знайти те хобі, яке подобається, там, зайнятися власною зовнішністю, сходити до друзів. Тобто не обов'язково пара має бути весь час нероздільна для того, щоб бути у такому кріпкому союзі. Кожна пара обирає для себе. Комусь нормально інколи бачитись порізно зі своїми друзями, сумувати один за одним і після того повертатися радісно додому. Комусь нормально ходити лише поруч, і це мірилом того, що для вас є нормою, є розвиток ваших стосунків. Якщо кожен із вас займається своїми справами, але при цьому, коли ви разом зустрічаєтесь, ви проводите разом якісний час, вам добре, комфортно разом, це не викликає напруги, те, що ви кожен займався своїми справами, а навпаки, ви приносите певний досвід, якісь враження, якими ви щиро ділитесь один з одним, то це є нормою. Звичайно, якщо в когось це викликає певну напругу,
що там жінка чи чоловік займається чимось своїм і відсутній вдома, то тоді вже краще розбиратися, що саме, чи це не вистачає уваги, чи, можливо, дійсно іншого не влаштовує там рід занять чи кількість часу, яка приділяється цьому. Тут вже треба говорити. Окрім того, причиною ревнощів може бути певний негативний попередній досвід. Коли у самого партнера, одного із партнерів, чи в його сім'ї, чи в близькому оточенні відбулись певні травмуючі події, як, наприклад, зрада, які залишили свій відбиток. І людина переживає, щоб цього з нею не сталося. Тому може проявляти надмірну тривогу, переживати і не довіряти не своєму теперішньому партнерові, а переживати ті почуття, які не завершились в попередніх стосунках, чи є в сімейній історії. Тут найкращим вихідом буде похід до психолога для того, щоб завершити ці стосунки, чи пережити ці переживання до кінця і не переносити їх на свого теперішнього партнера. Не наказувати того, хто зараз поруч з вами, хто проявляє до вас щирі почуття за те, що зробив хтось інший. Якщо не маєте змоги піти до психолога чи не обираєте цей шлях, то принаймні намагайтеся розділяти так усвідомлено. Я зараз ревную, чому в мене ці почуття є, чому. Це дійсно має якусь основу, мені дали для цього привід, чи я хвилююся, тому що маю якийсь досвід. Це, можливо, трошки знизить напругу. Однак до кінця може не розірвати цю зв'язку ревнощів. Тому краще подумати про те, як можна завершити цей епізод, цю історію, для того, щоб вона не накладала відбиток на ваші теперішні стосунки. А окрім того, ревнощі можуть бути проявом і серйозних проблем у стосунках. Коли ревнощі – це можливість яскраво вивільнити свої емоції та переживання і при цьому не доторкатися до дійсного конфлікту. Коли насправді є велике невдоволення один одним, шлюбом, є якийсь складний етап у розвитку сім'ї. І замість того, щоб розбиратися з реальними причинами, що між нами відбувається, що не так, ми можемо проявляти ревнощі. Тому що це трішки легше, ніж сказати правду. Але якщо ви відчуваєте, що справа не в тому, що є дійсно приводи для ревнощів, а просто ви не можете по-іншому поспілкуватися один з одним, то краще організувати таку собі сімейну нараду і спробувати розібратися, що вас дійсно не влаштовує у ваших стосунках, чому вони для вас цінні і як ви можете допомогти один одному пережити цей складний етап. Тому що складні періоди бувають абсолютно у кожній сім'ї, це абсолютно нормально, після них сім'я навіть розвивається краще, союз стає більш міцним. Це нормально це пережити, але для цього треба дати один одному шанс бути щирими. І, звичайно, є ще один такий аспект ревнощів. Ревнощі дійсно можуть бути адекватними. Що я маю на увазі? Для них є реальні причини. Дійсно, і один із партнерів може давати іншому привід для того, щоб він ревнував. Але тут треба бути щирим з собою в першу чергу. Чому я дозволяю іншому завдавати мені таким чином болю? Чи я не говорю йому про те, що мені неприємно, коли він там з кимось спілкується? Чи я дозволяю з собою так поводитися? І якщо я дозволяю з собою так поводитися, то тут треба шукати більш глибші причини, чому я це роблю. І чи дійсно я згоден чи згодна жити так все своє життя чи довгий період часу. В тому числі вже не як спеціаліста, як жінка можу сказати, що коли ви вирушаєте на пошуки доказів зради, що часто буває, там, перевіряючи телефон, перевіряючи листування, робіть це усвідомлено, в якому сенсі. Якщо ви шукаєте підтвердження, будьте готові до того, що ви його знайдете. А якщо ви його знайдете, то це означає, що вам прийдеться робити вибір, прийдеться приймати якісь рішення. Одна справа – ревнувати, здогадуючись, інша справа – мати діло з конкретною зрадою конкретної людини. Якщо ви не готові наразі приймати рішення, не шукайте цьому підтвердження.
краще просто намагайтеся зрозуміти, що відбувається між вами, і налагодити стосунки, якщо вони для вас є цінними. Ну що ж, нехай ревнощі будуть частиною вашої любовної гри, а головне, шановні друзі, спілкуйтеся, і нехай все буде гаразд. Я нагадаю, що корисні психологічні поради нам надала сімейний консультант Каріна Тиморська, а свої запитання ви можете надсилати на нашу електронну скриньку ranok.altava@ukr.net. Далі буде.